Слава Богу, церква. Ми зараз будемо співати чудесний псалом, і я скажу пару слів. Всі ми знаємо нашого Бога, та як Бога, який є багатоіменний. Він має дуже багато імен. Бог всемогущий, Бог всеведючий, Бог спасаючий, Бог люблячий, Бог Саваоф. І я можу говорити багато-багато, тому що люди називають Бога так, як вони розуміють, як вони бачать Його милість. Но є одне ім'я, яким Бог сам себе назвав. Він сам іменно Мойсею сказав, написано в Біблії, Бог сказав Мойсею, я є сущий. І сказав Бог, так скажи синам Ізраїлевим, сущий, тобто Єгова, послав мене к вам. Ісход 3:14. І також я зачитаю ще одне слово. А Господь єсть Бог Саваоф, сущий Єгова, ім'я Його. Зараз ми заспіваємо прекрасний псалом, про якому є іменно ці всі імена перечисляються в кожному, в кожній стрічці цього слова. Ми заспіваємо «Он Єгова, Творець Вселенной», «Он Єгова, Бог Всемогущий», «Он Єгова, Скала Спасіння», «Он Єгова, Господь, Дающий Жизнь». Слава Богу за те, що ми віримо в цього прекрасного, чудесного, багатоіменного Господа нашого. Амінь.